А ви зараз дивитесь огляд крайнього випуску постшоу-проекту Холостячка Як вийти заміж на каналі Оксана Гетьман Телеклуб. І тема випуску така: усього за тиждень можна дізнатися про людину більше, ніж за багато років разом. І це сказав Григорій Рішетнік. А я додам: якщо провести цей тиждень на морі, спільна відпустка іноді може бути цілим випробуванням. І саме про це говорили у постшоу. Серед експертів, як завжди, Жиль Ветро, Люберевич Торхова, а також гості, лідер гурту Без обмежень Олексій Танчинець та його дружина Анна, які разом уже 13 років, першим на килимок вийшов ідеальний роман стоматолог. Говорили про те, що він тиснув на злату, не враховував її думку, говорили про особисті кордони. Коротше, лікар як лікар. Для лікарів, затрафованим чувством емпатії, це характерно. Нагадало мені розбір Борзенка, але не настільки жорсткий. Також в анонсі натякнули, що покажуть кадри, яких не було в самому випуску, і буде викриття, як один із учасників холостячки будує стосунки паралельно з холостячкою. Коротше, одним словом, зраджує її, і не аби з ким, а нібито з дружиною. Хоча в минулій серії уже був детектор брехні, і це вже раз підіймалося. Вони повторюються і повторюються. І хто на вашу думку був цей зрадник? Напишіть у коментарях.